Доброго ранку, в ефірі новини. Майже 9 сотень доз вакцини для профілактики та лікування сказу отримала дитяча обласна лікарня. Вакцина французького виробництва. Застосовують її для первинної імунізації дітей та дорослих, яких укусили скажені тварини чи які з ними контактували. Вакцинація безплатна, розповів новинам керівник дитячої обласної лікарні Василь Хорощак. Ось так партію вакцини для профілактики та лікування сказу передають у дитячу обласну лікарню. Її привезли з Києва із Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні ми отримали на область Ферораб французький 888 доз. Буде перерозподіл по області і, я думаю, з понеділка вже будуть отримувати цю вакцину для профілактики сказу. Коштує одна ампула 500 гривень, трошки більше, а на курс вакцинації треба 5-6 ампул. Це централізовані закупки Мінздрава, і доставляються вони нам. Це все буде безкоштовно. Якщо люди вам будуть наш Ферораб пропонувати десь за кошти, знаєте, це все безкоштовно. З початку року випадків захворювання на сказ в Кіровоградській області не було, розповіла новинам речниця Держпродспоживслужби в області Наталія Шевченко. Кропивничанин Михайло Граждан втратив зір після того, як ліквідовував наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Журналістам новин розповів, у червні 1986 року його водія воєнізованої колони направили до Чорнобильської зони для перевезення вантажів. Про небезпеку тоді не говорили, люди працювали там без засобів захисту від радіації. В 86-му году я на новейшей машине, которую пригнал из Минска. Це кропивничанин Михайло Граждан. Чоловік плаче, коли згадує червень 1986 року. Тоді йому був 31 рік. Він працював водієм воєнізованої транспортної колони. 17 червня визвав директор. Я говорю, надо и туда ехать. На 10 дней. Больше 10 дней нельзя было. И мы, когда приехали 19 числа, тут с одним товарищем, ну, он же умер, его немає. Вот. То такие взрывы были, мы в 10 часов вечера приехали, а воно ж плює, а мы так стоим, они все там в масхалатах, а мы же, ну, вышли из машины, куда же нам привозить оборудование, что нам в Кировограде погрузили. А у них кто же сейчас прийме? И это же мы стояли до утра, прямо около реактора. Ну, он там четвертый дальше, а это от первого, вот сюда заезд был. Ну, я говорю, вот так нам, Вова, тут нам и труба. Хода пам'яті ліквідаторів наслідків аварії розпочнеться о 10-й годині від площі Героїв Майдану. Далі рухатиметься до пам'ятника жертвам Чорнобиля для покладання квітів. Щоб відволікти дітей від мобільних телефонів під час перерв, в Кропивницькій школі започаткували руханку. Проводять її на великій перерві для учнів 5-х і 11-х класів. Як до такої ініціативи поставилися школярі, розповість Анастасія Ковальова. Це Кропивницька школа «Вікторія П». Об 11.30 починається велика перерва. Діти виходять на двір та займають місця для танців. У кожного класу місце для руханки своє. Це учні 8-го класу танцюють зумбу – танцювальну програму на основі латиноамериканських ритмів. Мені дуже подобається, тому що ми можемо розм'яти наші м'язи після складних уроків. І коли ми сідаємо за парту, ми можемо краще працювати і думати. Тут учні 6-х класів виконують таку ж програму. Це учні 7-х класів танцюють самбу. Тут школярі ще одного 8-го класу імпровізують. Біля входу у школу танцюють учні 5-х класів.
Для дітей, які не хочуть танцювати або не можуть за станом здоров'я, вчителі фізичної культури показують вправи з елементами фітнесу. Це корисно для здоров'я, для тіла, для нашого настрою, тому ми цим займаємося. Діють на організм, на м'язи, на дихальну систему. Ви бачили, ми дуже багато вправ виконували на вправи на дихання. Танцювати або робити вправи дітей не змушують, говорить заступниця директора Тетяна Чекаліна. Змусити дитину ми не можемо і не маємо на це право. Така ідея у нас з'явилася саме через те, щоб відволікти дітей від мобільних телефонів під час перерви. Ну, звичайно, перерва – це їх особистий час, але ж помітили ми те, що цей особистий час зайнятий саме тим, що вони в віртуальній реальності. Ці хлопці долучатися до руханки відмовились. У мене сьогодні болів живіт. Я спортом не займаюся, для мене це не дуже цікаво. На мою думку, кожен має свій вільний час, і хто хоче, долучається, хто не хоче – ні. І це особисто мій вибір. Мій телефон знаходився в класі, я був без телефону, общався, просто, да, і все. Тривала руханка 15 хвилин. До неї долучилися 410 учнів. Анастасія Ковальова, Роман Сташенко, новини. Ми дивилися ранкові новини. Наш наступний випуск о 8 годині. До зустрічі. Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі прогноз погоди на 26 квітня. І я його ведуча Олена Коротка. 26 квітня у всьому світі відзначається День пам'яті про Чорнобильську катастрофу, яка сталася 26 квітня 1986 року. А ми переходимо до синоптичних показників. Синоптики обіцяють, що погода буде ясною, вітер південний, швидкість якого складатиме 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вночі складатиме 7-10 градусів, та в день коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів за Цельсієм. По місту температура вночі становитиме 8-10 градусів, в день 21-23 градуси із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Це все на сьогодні. Бережіть своїх близьких. До зустрічі!